увага, у зв'язку з підняттям рівня води у річці Десна та проведенням технологічних робіт на понтонній переправі біля Чернігова, у четвер, 9 лютого, рух транспорту між Чернігівом та Києвом буде здійснюватися в об'їзд дорогами Р-67 Чернігів-Ніжин-Прилуки-Пирятин і М-02 Київ-Глухов-Почаївськ. Це пов'язано з технологічною необхідністю проведення робот на дорозі М-01 Е-95 Київ-Чернігів-Ново-Яриловичі. Про це повідомляє Служба автомобільних дорог Чернігівської області. Альтернативний маршрут руху також можливий дорогою Р-69 Київ-Вишгород-Дісна-Чернігів. 13 лютого на Чернігівщині, а значить і у Славутичі, вимірюють реальне споживання електроенергії. По всій Україні, починаючи з 8 лютого, будуть змінені ліміти споживання. По кожній області в один із днів протягом 2 тижнів не буде обмеження, а в інші дні можливі зміни у звичайних графіках відключення. Це необхідно для того, щоб були проведені вимірювання фактичного споживання у кожній області, повідомив «Укренерго». Нову сторінку медичної поради відкрила наша Славутицька лікарня. Кожен раз, коли ви йдете у поліклініку, треба використовувати маску. Ситуація з поширенням коронавірусу, інфекції COVID-19 змушують кожного ставитись відповідально і за себе, і за оточення. Учасником групи може стати кожен бажаючий, хто не розповсюджує фейкову інформацію, дотримується толерантної поведінки, має повагу до думки інших та аргументовано доводить свою позицію. Група присвячена дитячій психології. Все для розвитку і виховання дітей. Вони рекомендують перейти на нове спілкування з дитиною. Впрочем, не тільки з дитиною, а можна і з дорослими. Замість «вибач, я запізнився», «дякую, що зачекав». «Вибач, я так багато говорю», «дякую, що слухаєш мене». «Вибач, що тобі доведеться це робити», «дякую за допомогу». «Вибач, що я тебе розчарував», «дякую, що вірив в мене». «Вибач, що відволікаю», «дякую, що приділив час». Відомий журналіст Сергій Лайко, автор книги «Аеропорт», виклав в інтернеті повністю пророчний фільм Василя Сигарєва «Зет» 2017 року випуску. Нам домой надо. Всім домой надо. Я говорю, нам в Москву надо. Нет больше вашей Москвы. Повністю цю короткометражку можна подивитись по наступній адресі.